Наскільки вистачить таких волонтерів, наскільки вистачить бізнесу? Іване. Ну, ми не знаємо до кінця, але ми бачили неодноразово, як і в 2014-2015 році, як волонтери, люди, Україна, діаспора, світ допомогли. І так само тільки що сталася схожа війна, тому що так само помирали люди, не тільки в нас, а по всьому світу. І тому ми нас перевірили, ми перевірили себе, дуже гарно перевірка пройшла. Тому я думаю, що в цілому показало, що ми громадянське суспільство, суспільство, яке готове об'єднатися, готове підставити плече, готові проявити опіку, любов, підтримку. Це все є було. І це просто проявилося саме ще з пандемії. Тому я думаю, що Бог дасть сили, і ми продовжимо це робити. А що скажете ви зі сторони бізнесу? Я підтримую мого колегу, тому що дійсно ця пандемія, цей кризис, він показав, наскільки люди вміють об'єднуватися в складний період, наскільки злагоджено і відповідально ставляться до питання. Дійсно, пан Володимир правий, що не весь бізнес міг в силу тих чи інших причин відгукнутися, але ми бачимо загальну тенденцію в Україні, що бізнес дуже сприяв тому, щоб появилися ті самі апарати ШВЛ, костюми захисні, рукавички і тому подібне. Медична ланка, вона є стратегічно важлива сьогодні. І якщо вона не буде сильною, вона найбільш вразлива, скажімо так. Медиків є недостатньо. Медикам сьогодні пропонують кращі умови за кордоном, щоб вони переїхали туди і там спасали. Нам треба розуміти, що Україна не мала, громадян є багато, і всіх треба якісно і ефективно обслужити, коли це буде необхідно. Тому, в принципі, ми готуємось, ми так само, як бізнес відповідальний, ми також очікуємо, що все-таки багато експертів говорять про те, що друга хвиля неминуча. Але хочу сказати, що перша хвиля вже людей якби позбавила тої такої паніки. Люди вже більш підготовлені, вже якась є мудрість, є розуміння певних правил, як себе треба поводити, як діяти. І я думаю, що цього разу ми вже будемо більш підготовлені, ми швидше зможемо мобілізуватися і більш ефективно, якісніше і безпечніше пройти цей етап.